Отці, дорогі у Христі, браті і сестри, на цьому хресному ході ми мали нагоду заглянути у страждання Христа, огорнутися ним, прийнятися тою великою жертвою і поєднатися в молитві за Боже благословення та мир на нашій землі, це найперше. Бо це є така велика рана на тілі нашого народу, яка спливає кров'ю тих воїнів, героїв, мучеників сучасної доби. Але також це хресна хода, дорогі у Христі, є для всіх нас черговою нагодою, щоб заглянути у себе, у своє серце. Напевно, що це є дорога також до свого серця. Дорога до наших ближніх, подивіться, скільки нас багато, яка то є сила велика, яка між нами є велика потуга, а ту силу ми черпаємо в Христі, Христі Господа нашого Ісуса. Також ця хресна хода є дорогою і до Бога кожного і кожної із нас. Але це не є одноразовий якийсь процес. Сьогодні ми це зробили, а потім забули. Ні, дорогі мої, це є постійний процес. 7 днів на тиждень, 24 години на добу. І тому, дорогі у Христі, просимо, щоб ця наша жертва була даремна, що ми трішки потерпіли сьогодні, бо може незручності дороги чи тої погоди, але що це є з терпіннями Христа? Жертвуємо ці незручності. Жертвуємо Богові за наш народ, за наші сім'ї і родини, щоб Господь Бог благословив нас усіх в суспільному, громадському, церковному, політичному житті. Я хочу сьогодні в особливий спосіб скласти подяку вам, дорогим нашим родинкам, що ви вже другий раз цього року із нами. Ми єднаємося з вами у молитві на цьому хресному ході. Дякуємо, що ви молитеся, як батько, за своїх дітей. Дякуємо за ваше благословення, за ваші настанови, за вашу глибоку науку для нас, священників, духовенства нашого деканату, а також для всіх вірних, які сьогодні зібралися на цю молитву. Дякую також і отцям, і всіх вам, хто дуже гарно сказав, вчив. Звичайно, я також хочу скласти вам всім щиро подякувати. Бо ви є ті, що вірні, і будьте ними, бо на вас надія, на вас є така потуга, на вас ми опираємо.